Ну що, друзі, всі останні тижні настрій, м'яко кажучи, нижче за середній. Восени з депресією завжди важко боротися, а під час повномасштабної війни тим паче. Що не ніч, то мопеди чи ракети. І начебто давно звикли, але коли місяцями не виходить нормально спати, все одно на психіці це так чи інакше відбувається. І так, це в жодному разі не ниття, а просто констатація факту. Так би мовити, очевидні речі. Як очевидно і те, що не додають настрою і новини з фронту, де окупанти хоч і не швидко, але просуваються. Освобожден Угледар – один из важнейших укрепленных районов ВСУ на южно-донбасском направлении. И большие подвижки на Рубцовском направлении. Даже натовские аналитики признают, что Россия близка к выходу на границы ДНР и ЛНР. Как пелось в известной песне, вышел в степь Донецкую парень молодой, а оттуда по степи только иди-иди до Киева. И ось коли мільйони людей живут із усім цим постійно, то починає здаватися, що світло в кінці тунелю вже немає. Не всім, звичайно, але дуже багатьом. І на подібні болючі точки активно тисне ворожа пропаганда, активно просуваючи меседж, мовляв, жодних шансів і надій в Україні немає. Єдиний варіант, який приємний для нас, це освобождення всієї території України з капітуляцією, як мінімум до західних областей України, західні можна дати полякам, хрен з ними. Вот. Але насправді, якщо тверезо поглянути на нинішню ситуацію, то можна зробити очевидний висновок. Тяжко зараз не тільки нам, а й противнику. І їхні проблеми вже не в змозі прикрити жодна пропаганда. Тобто можна хоч до посиніння у студії умовного Соловйова кричати на всю країну слово «халва». Звісно, ми ще з цієї України будемо возитися, там, і все одно воно встане на коліна, нікуди не дінеться, ми виконуємо ці задачі. Але ось окупантам на передовій від порожньої бравади солодше не стає. Справа в тому, що Путін із Білоусовим женуть бойових скріпоносців в атаку вже близько року. Приблизну кількість втрат під час таких штурмів за часів Авдіївської операції озвучив покійний нині російський офіцер із позивним «Мурз». Скрін поста некого Мурза на большого друга Тетяни Монтяни, її там фаворитов, пише: «З октября від Невельського до Новоселовки 16 тисяч безвозвратних потерь з нашої сторони». 16 тисяч трупів тільки на одній ділянці фронту за декілька місяців. Тобто стиралися цілі підрозділи. Я захочу увидеть уголовное дело по полку 1487, который не попал в число отличившихся за Авдеевку, хотя был сточен об нее полностью, повторяю, вплоть до забега в атаку роты управления и командования полка. Я хочу прочитать хоть чьи-то официальные объяснения того, кто, как и почему гнал на убой питерских мобов. Додайте сюди ще й поранених при стандартному співвідношенні 1:3, аби зрозуміти, якою ціною дається Росії просування і переможна маячня по телеку. Ми продвигаємося вперед. Ми продовжуємо створювати вокруг нових територій зону безпеки. Це вже настоящий парад російських флагів на Покровському тактичному участку. Работаем, братья! Слава Росії! Війну як таковую Росія виграла. І так, ми знаємо, що м'яса у них багато. Але, повірте, воно не нескінченне. Тому, коли пропагандисти починають хрюкати про Запоріжжя чи Херсон, та й просто про вихід на лівий берег Дніпра. То ж сьогодні Угледар взяли, гордимся, гордимся ж, гордимся. Зараз там вони візять, що вони там не стратегічно важливі, лапшу на уші вішать. Зараз чуть-чуть, і ми вже в степях придніпровських. І от він вже лівий берег Дніпра. Сразу нарисовується. Хочеться розсміятися всім цим крикунам в обличчя. Бо зі студії Москви ротом можна хоч до Берліна дійти. А ось на передовій у окупантів все більше, як то кажуть, тривожних дзвіночків. Наприклад, цілі підрозділи йдуть у відмову і не бажають обнулятися. Ми, воєнослужащі штурмової роти 19-го танкового полка 25-ї армії. В даний момент ми займаємо кругову оборону по ту сторону. Підаси наші ж, які хочуть нас всіх обнулити. Вони прямо говорять, що після стандартного наступу в живих то й нікого не залишається. Ми відмовляємося виконувати їх тупі, необдумані, п'яні прикази. Втрачають кожен заход 90% личного составу. В даний момент нас залишилось мало, і ми знаходимося під загрозою. Тому солдати РФ, увага, займають кругову оборону і готові боротися зі своїми. Зараз займаємо кругову оборону. Мы не собираемся никуда отступать, несмотря на все печальные, плачевные моменты.
І десь ми такий контент вже бачили. Ах, точно, незадовго до походу вагнерівців на Москву. І, звичайно, це не означає, що на щось подібне варто чекати найближчим часом. Зовсім ні. Але сам факт появи такого контенту... Наш комбат... очень много сделал плохого, что сейчас люди не хотят идти ни в закреп, ни в штурм. Начебто натякає, що ідейних готових померти за руїни умовного Курахового з кожним новим штурмом стає дедалі менше. А от люди, які пішли на контракт заради зарплати та погашення кредитів, бути одноразовим м'ясом не особливо хочуть. І це велика проблема для переможних фантазій Кремля. Город Запорожье, обласний центр Російської Запорізької області, знаходиться під ворогом. Вот эта вот задача минимум, которая стоит перед Россией, освобождение, собственно, российской территории, конституционной российской территории, это то, что вот от, это то, от чего некуда деться в любом случае, кто бы что ни думал. Тобто з диванів зібрати народу можна багато. Ось тільки якщо це людина без мотивації, жодних завдань вона не вирішить. Крякнути в посадці багато розуму не треба, а країні згодом ще й бабулес за нього платити. Тож жодних запасів не вистачить. Причому із виплатами проблеми вже почалися. Вдові погибшого в Курській області жителі Рязані відмовили виплаті, тому що там не проводиться спецоперація. Усім зрозуміло. Якщо помер у Курській області, на ладу та безлімітну бояру дружина може і не розраховувати. Ну а якщо серйозно, подібні фінти вухами Кремля явно не від гарного життя. Омерзительно це все наблюдати. Омерзительно. Власне, саме через наростання проблем Путін і погодився тягнути на фронт північнокорейців та іншу падаль. Мабуть, розрахунок зараз на те, що м'ясо від Іна виявиться більш мотивованим, аніж вітчизняні новобранці. Не в самому великому кількості, ну, где-то 100, 150, 200 тисяч чоловік просто приїхали би і потренувалися, значить, на нацистах. Бачили, як Кеосаян буквально світиться, розповідаючи про гостей із Північної Кореї. Адже саме цей додік роками кукарекав про непереможних російських богатирів, які ось-ось дійдуть до Одеси. Я не бачу ніякої можливості, чтобы Россия осталась без Одесской области нашей. А если Одесская, значит, Николаевская, потому что это Черное море. Мы должны стремиться к тому, чтобы сделать Черное море внутренним морем России. Але чи то лижі не їдуть, чи замість палива у богатирів містер Сидр виявився. Тільки доводиться тепер бідолашному сидіти та про корейські крендері на всю Іванівську мріяти. Взагалі не бачу нічого плохого, хоча по договору, це можуть бути і, грубо говоря, регулярные корейские, северокорейские войска. Потому что, насколько я помню, такого договора у Украины с западными союзниками нет. Это по поводу легитимности. Багато експертів прямо говорять, що це остання російська надія. Ну а якщо вона не спрацює, Путін та компанія спробують втюхати народу перемогу з урахуванням того, що вже є. Причому пропагандисти вже почали потихеньку готувати зет-патріотів до такого принизливого результату. В цій війні ми вже побіділи. Да, я согласен. Ну, завжди треба готуватися к следующей. А от для того, щоб підготуватися к следующей, у нас має бути розуміння, що наша границя, вокруг которой у нас уже стоит вплотную блок НАТО, она увеличилась уже на тысячи и тысячи километров. Це якщо раптом хтось не знав, праворука Рамзана Кадирова і за сумісництвом генерал російської армії Абті Алаудінов. Ще кілька років тому цей смішний вівцелюб загрожував Україні розгромом. Єдине, що я можу зробити, це сказати, що у нас по всій лінії фронту йде продвіження, вже бачимо картину, що желания особо против нас воевать на сегодняшний день уже на той стороне нет. Мы уже можем рассуждать на эту тему с позиции победителя. Тому можете собі тільки уявити, в якому шоці були Ванюшки, почувши від кумира фразу, що перемога вже досягнута. В этой войне мы уже победили. Здивувався навіть ведучий, після чого дозволив собі уточнити і мовляв, як же так? Це виходить, Росія з типу СВО з окупованими територіями вийде? Тобто, про яку перемогу може йтися, якщо Росія не лише до Львова не дійшла, а й здала частину Курської області? Але ось що відповіло на це смішне дитя гір. В цій війні ми побіділи, тому що нам протистояв весь блок НАТО. Ми уничтожили стільки ресурсів блока НАТО, уничтожили те силы и средства, которые нам были противопоставлены, что в конечном итоге мы же с вами понимаем, что
враг сьогодні не в состоянии там прийти і захватити, скажем, Москву. Що кому не зрозуміло? Коли Москву взяти не можуть, значить перемога вже є. Враг сьогодні не в состоянии там прийти і захватити, скажем, Москву. Тобто розпочинали спецоперацію розповідями про розгром України за 2-3 дні. То в гарячій війні ми Україну побідемо за 2 дні. Чего ее побеждать-то, господи? Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать. А закінчують героїчним порятунком Москви. Ми правильно зрозуміли, що ви врятували Москву від країни, яку мали рознести лише брову піднявши. Ми зараз один раз бровь піднімемо, і Україна поймет все. Стратегічне терпіння Росії кончилось. Але навіть не намагайтеся ставити скріпоносцям незручні питання. Все одно у відповідь не почуєте нічого, крім безглуздого мукання. Сказали зверху про перемогу кукарікати. Тож убогі виконують наказ. Понабті Алаудінов навіть на пенсію зібрався. Перемога ж є. Все навколо чудово. Мені кажеться, я долг родині віддав. Ну і вважаю, що я, мабуть, вже должен пойти спокійно на пенсію. При цьому всім розслаблятися в жодному разі не можна. Потрібно розуміти, що ось який момент. Навіть якщо в Росії перестане виходити на передовій, вони все одно розкачуватимуть Україну зсередини. Наприклад, цього тижня ми з подивом виявили, як найчорноротіші крикуни раптом почали штовхати звернення до українців. Громадяни, собственно, да? Я собирався вас отдельно порадувати. Что уголовные дела за размещение видео с беспредельной мобилизацией будут не только против админов пабликов, которые, собственно, это размещают. Тобто ось це опудало ще недавно мріяло про те, як хуй замерзатимуть узимку, обіймаючи порося. Перебої со светом, холодно. Селянин мерзнет, вынужден, значит, согреваться, обнимаясь с поросенком. А теперь Гаспаряна свобода слова в Украине страшенно непокоить. Ну просто товариш усіх простих людей. То есть, условно, вы подписаны на паблик «Трупный инкубатор с Житомира». Туда заливается видео, как очередного Миколу буцкают пятеро. Дальше определяется, кто админ. Он пакуется, получается доступ к каналу, смотрятся все подписчики, они все вычисляются и берутся в разработку. Це ж, до речі, і Кіосаяна стосується. Це ж пацан українськими справами різко перейнявся. Постійно лається на владу, і так йому нібито простих людей шкода. Сейчас хочу обратиться именно к гражданам України, которые смотрят, как выясняется, на наш с вами проект. Прогуглите там, посмотрите, что такое Парагвайская война. Она длилась долго, и в конце концов начали призывать 12-летних детей в Парагвай. Так вот, прошло 150 лет с лишним, а Парагвай так и не оправился от того демографического удара. На кого розрахована ця вистава для альтернативно обдарованих, сказати складно. Головне, аби ніхто з українців не вівся на гарні слова, спекуляції на гарячих темах і не мав ілюзій. Ось ці ж упирі типу спецоперацію теж зі слів про порятунок починали. Факти упряма річ. Ми український народ спасаємо. А потім почали вбивати мирних жителів пачками, бомбардувати житлові будинки, скидати авіабомби на лікарні. Покажу вам зараз, як сочно прилетело по объекту ВСУ в Херсонской области, это Переславский район. И хлоп! Офигительно! Просто роскошно! Ну просто молодцы! Ніхто їм цього ніколи не пробачить, якби не перевзувалась зараз державна пропаганда. Тому всі пафосні промови притримайте краще для Гааги, де рано чи пізно завжди біля мікрофонів з'являються як самі військові злочинці, так і їх помічники.